5 днів до старту загальноосвітні заклади області готуються приймати своїх вихованців, надто першачків. Приміром, до Хмельницького колегіуму цього року перший раз у перший клас прийдуть 176 дітей. Наскільки готові вони до навчання вчителі і психологи, дізнаються пізніше, вже за кілька тижнів. Насамперед перевірятимуть так звану функціональну готовність. Наскільки дитина здатна сидіти за партою 4 уроки, навіть по 35 хвилин, спілкуватися з однолітками, слухати вчителя, наскільки ручка готова до письма, наскільки в неї розвинена саморегуляція, тобто діяти за правилом. Для успішної адаптації та подальшого результативного навчання у школі важливу роль відіграє вольова або емоційна готовність, кажуть психологи. Приміром, рівень розвитку довільної пам'яті, а ще інтелектуальна чи розумова готовність, і не лише. Вміння узагальнювати, класифікувати, знаходити зайве і так далі. Ну і, звичайно, ми можемо перевірити і шкільний компонент, з чим чудово справляються і класоводи. Також разом з психологічною службою разом працює логопедична служба, і логопед перевіряє діток, наскільки звукомовні є дитини проблеми, чи навпаки, вона дуже добре підготовлена. Саме головне, це повинна бути соціально зріла. Тобто вона повинна, ідучи в перший клас, дитина в 6-7 років повинна знати своє прізвище, ім'я по батькові, орієнтуватися в близькому соціальному оточенні, тобто знати прізвище, ім'я по батькові батьків, знати пори року, орієнтуватися в них, дні тижня, місяці. Тобто це те, на чому базується, ну, якби, навчання в першому класі. А ще батьки першачків мають знати і розуміти, що таке мотивація до навчання. Інакше кажучи, дорослі обов'язково повинні з'ясувати, чи хоче дитина йти до школи і чому саме. Хочу до школи, я хочу мати бантики, портфель, хочу спілкуватися з дітками, хочу показати, чого я вже навчився і так далі. А є такі дітки, які кажуть, що я би ще походив в садочок. То, звичайно, під час таких діагностичних досліджень мають право присутні батьки бути. І вони чують, як відповідає дитина, і вони це спостерігають. А деякі батьки навіть до школи приходили до мене на консультацію і казали, що ви знаєте, а ми сумніваємося, ми бачимо, що ще наша дитина не хоче йти до школи, ще маленька, ще би погралася, ще би поспала. 6-7 років діти – це період чомучок так званий, і вони постійно батьків питають, і все. І батькам дуже важливо не нервуватись, не дратуватись на ці всі питання, а відповідати, щоб не загубити в дитини інтерес. Тобто батьки допоможуть дитині створити певну, ну, якби, мотивацію, якби, і до пізнання чогось нового. Отже, за кілька днів для першокласників розпочнеться не лише перший навчальний рік, а й новий життєвий етап. І наскільки безболісним і результативним він буде, для кожної дитини залежить від дорослих, особливо від батьків, яким психологи радять завжди підтримувати власну дитину. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.